КНДР не вестиме переговори з Південною Кореєю, доки вона матиме військові навчання з американцями. Таку позицію озвучив північнокорейський дипломат Квон Чон Хан. Пхеньян вважає спільні навчання в Південній Кореї репетицією війни, а вимоги Сеула припинити в КНДР ракетні випробування – дурницями. Мовляв, вони і є відповіддю на спільні маневри Південної Кореї та Сполучених Штатів. Нагадаю, минулого тижня Північна Корея здійснила ще два ракетні запуски та назвала їх урочистим попередженням для Вашингтона та Сеула.